Вітання всім у програмі «Майстерня». Сьогодні ми чогось нового навчимося у медичного, у військового медика. Маргарита Андрієць, службовиця прикордонної служби військового шпиталю, сьогодні разом із нами. Маргарита, привіт, дякую за візит. Привіт, дякую, що запросили. Я знаю, що найбільшим викликом для жінки або для деяких жінок є коротко розповісти про себе. Я не знаю, у нас 40 хвилин, я думала, щоб ти увесь цей час розповідала про себе, але зараз потрібно якісь хоча б ключові слова для наших слухачів, щоб вони розуміли, хто перед ними. Ти з 15-го року в військовому шпиталі на службі, так? Так, так. Так, ти увесь цей час знаходилася там без відпусток, без перерву. 24 нон-стоп чи з вихідними? Звісно, в мене були вихідні, в мене була заслужена відпустка. Я часом собі дозволяла взяти відпустку за свій рахунок. Ось, просто як вільно працювала, у мене був графік майже стабільний, сутки троє. Я мала відсидіти в шпиталі. Ти в даний час на реабілітації. Можна сказати, що зараз ти не співпрацюєш тісно із військовими? Зараз я так, маю просто певне психологічне вигорання після цієї праці. І в даний момент я вирішила для себе взяти таку довгу відпустку від медицини. Як це би грубо не звучало, від поранених. От, щоб відновитися. І можливо я повернуся, але можливо це буде зовсім інший напрямок, але також я дуже хочу допомагати військовим. Тому, можливо, це буде щось інше. Скажи, коли ти перебуваєш в мирному житті, коли ти не стикаєшся кожного божого дня із пораненими, яких ти згадала, немає такої ностальгії або суму за всім тим, що переживала саме у шпиталю? Не тягне туди назад? Чи можливо, це такими вкрапленнями буває, вечорами або коли дощ іде? Ну, час від часу мені не допомагають, так сказати, бути в цій обстановці, коли є деякі волонтерські поїздки на схід. Вони в мене були час від часу від початку повномасштабного вторгнення. Ось до цивільних і також до військових. Тому час від часу я згадую, але це зовсім інша атмосфера. Це зовсім інша. Ти приїжджаєш, тебе чекають, ти на своїх умовах, ти там як зовсім інше поставлена людина, ніж коли ти в шпиталі знаходишся, тому що там ти на коні, а в шпиталі ти людина, яка просто ти десь внизу, так сказати, по відчуттям. Але дивися, ти допомагаєш військовим, допомагаєш в їх реабілітації, підтримуєш, ну я сподіваюся, що так і є, як я зараз озвучую, підтримуєш їх, підтримуєш родичів, налаштовуєш родичів, які перетинають поріг шпиталю, і, можливо, вони зараз побачать картину, до якої не були готові. Тобто, ну, ти причетна до того, щоб допомагати людині, давати надію. Я навіть знаю, що ти молилася із пораненими. А тут ти у цивільному житті борща наварила, те зробила. Ну що тут такого місійного, що тут такого величного? Ну, для цього є волонтерство. Але час від часу у мене є два моменти, коли я бачу якісь фотографії оперативних втручань, наприклад, моїх друзів або побратимів, і я трошки згадую це все, і в мене є такий фанатизм по операційній, по хірургічній роботі, мені це дуже подобається. Це для мене таке як мистецтво, тому що насправді зараз в Україні хірургія і травматологія дійшла до такого рівня прям мистецтва. Там збирають такі неможливі переломи, там роздроблені кістки, і це все травматологи роблять просто неймовірно. Тому, да, це такий як в галереї сходити, подивитися ці всі їхні роботи. І я за цим час від часу сумую. Мені дуже хочеться щось там капельниць поставити, щось там поасистувати в операційній, все таке. Але іноді, коли я просто хожу по вулиці, так, п'ю каву в кафешці, ось, і там стикаюся з військовими або десь на пошті, і вони можуть трошки проявити агресію певну, то в ці моменти мене стопають і так. Ти відпочиваєш від цього, тобі не треба це, тому що, ну, є досвід негативний. І до сих пір мені ще півроку, ну, не вистачає на те, щоб просто відпустити це все, пережити такий травматичний досвід. Знаєш, про агресію, про наше ставлення до військових ми поговоримо ще окремим, більш розширеним блоком. Я зараз, знаєш, що ще хочу запитати?
ти навчалася, коли ти навчалася на медсестру, да, на медичну сестру, ти ж планувала своє майбутнє, ти, мабуть, собі якось там намагалася роз'яснити для себе, що я буду працювати там в такій-то лікарні. Ти, ну, від самого початку хотіла потрапити в місце з військовими, в місце, де пахне війною, в неромантичне місце. Чи тебе туди кинули, і це для тебе було як щось, як людину кинути у воду і навчися плавати? Щось таке дуже шокове, те, до чого була не готова. Чи ти от, ну, я просто за тобою там спостерігаю, там, за твоїм поглядом, за твоїми емоціями, за тим... Як ти все це подаєш? Мені здається, що є просто люди, категорія людей, які прагнуть мати завжди якийсь адреналінчик, от щось, що їх запалює. Да? Це є як, таке. Це як в ігри грати. Ти з таких, мабуть, так? Так, є таке. Але в медицину я пішла більше, так як у мене не було особливо вибору поступати. Я з багатодітної сім'ї. Ось, і там так виходить, що... Ну, хтось поступає в універ, хтось поступає в коледж. Я своїм, якби, своїм місцем поступилася для свого молодшого брата, щоб він зміг поступити в університет, тому що фінансово це дуже важко. Ось, і йшла я в медицину з таким, що, ну, завжди буде робота. Завжди буде щось цікаво, і плюс серіал «Доктор Хаус», який вийшов 8 сезонів, всі передивились 2 рази. Ось, вони мене надихнули, що це може бути цікаво, в принципі, медицина. Колись ще я так в подумках думала, що можливо, з певним часом я піду на лікаря. Але я зупинилася, тому що потрапила в хірургічний профіль одразу після коледжу, і мені дуже сподобалась хірургія. Мені дуже сподобалось, коли там оці всі перев'язки, коли такі тяжкі стани, і коли ти бачиш, як з цих тяжких станів виходить людина, коли лікарі роблять щось неможливе. Так, це такий адреналін, що йой. Особливо, коли хтось, ну, приїхав сюди лежачим і пішов своїми ногами. Все. Празник. Це дуже круто. Ось тому так. Оце за цим я дуже сумую. Коли ти бачиш, що щось відбувається неймовірне. І в шпиталь я потрапила, в принципі, випадково. Так. Мені якось приходила навіть... повістка. Я дуже не хотіла опинитися в зоні АТО. На той момент це був 14 чи 15 рік. І тому самий кращий варіант був це піти в шпиталь, в принципі. І мені туди порадили піти, тому що в нас ще є звичайний шпиталь військовий для ЗСУ, але прикордонний, він більш менший, він більш вузьконаправленіший. І я вважала, що це краще буде. І потім ось так вийшло, що потрапила я. Не можу сказати, що я працювала конкретно в якійсь конкретному русі, тому що по всій хірургії я пройшлась, типу, з усіх відділеннях. Отак. Можна я тебе поверну на 2 секунди назад? Я знаю, що ти маєш глибокі християнські переконання, які доволі таким міцним стрижнем у тобі є, вони не зникають. Як ти говориш про ось ці дивовижні речі, які відбуваються в операційні, і що лікарі, ну, за тебе, да, що ти смакуєш тим, що людина, ти зараз таку класну фразу сказала, виходить. Це якби виходить із смерті, да? Тут вона помирає, тут вона воскрешає до життя. Як ти це пояснюєш? От роль лікаря, Бог, якого ти віриш? Що все тут, що відбувається тут? Ну, взагалі, моя така думка, все, що класне створене на цій землі, це натхненне Богом. Тобто вся оця апаратура медична, там оці лазери маленькі, це все, я вважаю, що людина сама, в принципі, ну, не дійшла б до такого. Це все натхненне саме Богом, тому що це придумати дуже важко. І коли це все використовується для того, щоб допомогти пацієнту, це, ну, неймовірні речі. І також часто такі бували історії, коли пацієнт, ну, він просто, ти думаєш, зараз все, серце не запуститься вже все, але в якийсь момент просто хтось там біля операційної молиться, чи щось відбувається, і це працює, це реально працює. І люди, якби, виходять із стану агонії, із стану предсмертного такого. І також всі лікарі, які оперують дуже довго, вони не можуть бути атеїстами. Я не зустрічала таких, принаймні. Ось. Вони всі вірять, що є щось таке, що надприроднє. Навіть якщо це не Бог, то вони вірять, що є щось більше, що це створило, що продумало це все, як воно працює, всі ці м'язи, вени, все серце. Ну, не можна тут лишитися людиною, яка просто думає, що це створилося саме по собі. Ось. Сама таке. За когось молилася?
Практикувала це? Звісно. Звісно, бували такі випадки, що у мене багато моїх колег знають, що я віруюча. От. І багато з цього шуткували. І в мене була... А шуткували як? Шуткували так, що там, ну, було дуже багато спірних питань, коли... Така стресова ситуація, приходить пацієнт, який просто всім нерви зробив, всі стоять, у них там багато слів красномовних українських оцих таких... Короче, матючі йдуть. Матючі, да, дуже страшні. І я кажу, ну, халепа, неприємно. Ти кажеш, як? Не вписуєшся, ні? Кажеш, скажеш так. Ось... Тому, да, з цього шуткували. Також шуткували з деяких моїх там певних принципів, що я... Як тут можна не пити? Да, да, як тут можна не пити? І багато хто змушував мене, давай, ну що тут такого? По-перше, в мене є благословенна алергія на алкоголь. Це так. Якщо вже нема чим крити, да, друзі, да. Алергія. Алергія, так. Тому я не вживаю, це одна із основних причин, чому я не вживаю. Мені навіть не треба було в житті якісь там принципи ставити, що я не вживаю, чи ні. У мене нема вибору. Уже воно так і запланований. Я дуже щаслива. Там. Спасибо, папа. Слухай, а може Бог так знав, що ти така дівчина, що можеш там орати? Хай буде в неї алергія, ні? Слава Богу. Бо я не знаю, де я була. Ось, ну, з цією роботою, звісно, вечором хочеться, мабуть, всім, хто... А практикують? Так, практикують, звісно, багато хто просто ввечері, для них нормально, навіть після зміни вони підуть вранці. Не буду казати конкретно про моє відділення, моє саме краще. Ось, але деякі медсестри собі після роботи йдуть, їм треба покурити, каву випити, там ще щось, вони десь там пішли, тому що їм треба зняти цей пар. Ось, а я просто їду додому і от мовчу. Я повернуся до молитви, ми про жарти поговорили, mm-hmm. про конкретні ситуації з молитвами. Так, у мене був випадок, наприклад, один із моїх улюблених, це лежав пацієнт, який був не дуже тактовний, він такий був дуже, вважав себе брутальним і, ну, такий дерзкий, як правильно українською. Бик. Бик, да, такий. І він вважав, що він на коні взагалі в цій житті. І в нього були дуже серйозні переломи правої ноги, лівий. І вона була вся там зібрана, куча оцих спиць стояла, все. Він мав як мінімум 5 місяців лежати з цим всім. Ось він дуже хотів уже там кудись бігти, іти. І взагалі він спортсмен був. Для нього це було дуже тяжкий стан. І просто одна молодша медсестра з ним говорить, у нас такі медсестри-хохотушечки, і вона каже, так а що ви, каже, тут сидите, жалієтеся? І, ну, у нас є Маргарита, вона Ісусова. Хай так вона... називала, так? Да, це так. Було прізвисько? Ну, це так, час від часу мене називали мої санітарочки. Ага. От, і щоб, бо я колись сказала богомольно, я сказала ні. Богомольно? Да, не підходить. Ну, це все з тої серії штун, да, от все інше. Ось, і я кажу, хорошо, добре, ладно, підкинули мене під поїзд. Хоча я дуже не хотіла цього робити. Я прийшла до нього в палату і кажу, ну... А в сенсі не хотіла робити? Ну, ти ж віруюча, ти ж да, всіх маєш віруюся, приймати, але от всіх любити. Ну, тут бац, фактор особистості і людський, що, ну, якщо тобі просто неприємно, ти така, ну, спасайся сам. Ось, не всім хочеться евангелізувати, таке насправді ж є у всіх, я думаю. Ось, і... Ну, просто коли людина неприємна, я намагаюся найменше контактувати з нею, щоб не наражати себе, тому що в 9 ранку тобі він зіпсує настрій, і ти будеш цілий день ходити, така вся похмура. На всіх кусатись інше. Ну, не то, що кусатися. В мене є класна річ, яку це не я собі зауважила, мені сказали, що неважно, який початок дня, ти будеш ходити, сидіти на посту, там може злитися на олівець, але, типу, підходить пацієнт, я добрий день. Тобто у мене є цей контроль, але це все накопичується до 9 ранку, коли я виходжу з роботи, я виходжу з відділення і все. Типу, там цей, але це інше. І ось я кажу, добре, давайте я за вас помолюсь, але, типу, я віруюча, я вірю в Ісуса Христа, що Він Спаситель, що Він вмер за мої гріхи і також Він вмер за всі хвороби. Якщо ви в це вірите, в мене є умова, якщо ви в це вірите, то я помолюсь за вас.
Він каже, ну я вірю, я вивчав ці всі культури, і він дуже був такий захоплений оцею буддистською культурою. Йому дуже були цікаві ці енергії, аури, все інше, він дуже багато про це говорив. Я кажу, ну якщо ви просто не вірите, що реально є от така людина, що він прийшов на землю, то я не буду молитись. Він каже, ні, я вірю 100%, давайте, провіримо. Взагалі-то він мене провіряв. Він, йому дуже було цікаво, все-таки це теж якась інша енергія, якась інша сила. І ось, я кажу, хорошо, поклала йому руку на коліна і молилася. І під час цієї молитви я проговорювала такі, сказати, євангелізаційні слова. Це в мене лайфхак такий. Якщо тобі важко сказати людині в лице, що от є Ісус, от він умер за тебе, я це проговорю, щоб людина принаймні почула. Ось, він і... Ми помолилися за його здоров'я, проголосили ім'я Ісуса, все як положено, і він сказав амінь. І я кажу, добре, все, типу, на цьому все, я вірю, якщо моєї віри недостатньо, ви винні, бо вас мало віри. Так, зняти себе відповідальність. Ось, і через... Він там сидів, думав, щось думав, і через певний час там ми мали знов також діалог, і він сказав, що він відчув певну силу, і такої сили він ще ніколи в житті не відчував, в принципі, що це щось сильніше за буддизм. І я думаю, це мій Ісус, якби, да? Немає нічого сильнішого. Ось, тому через певний час, коли повернулася, через 6 днів на зміну, його вже не було, його відправили на реабілітацію. Тому, якби цей успіх, що в нього почало все швидко там працювати і йому дозволили реабілітацію, я прописую свої молитви. Друзі, сьогоднішня майстерня проходить у компанії з Маргаритою Андрієць. Вона службовиця прикордонної служби у військовому шпиталі. Ми продовжимо за мить. Маргарито, давай для тих, хто жодного разу не відвідував, не переступав поріг шпиталю, намалюємо, що це таке, як воно виглядає, хто там основні діючі особи. Так, ти коли заходиш в госпіталь, то в тебе вже одразу така картина, є стоять такі лавочки, там є бісідки, і там сидять хлопці, які вже якби трошки краще почуваються себе, і ти одразу попадаєш в таку картину, де хтось без руки, хтось без ноги, хтось без ока, така атмосфера, тебе одразу вкидає, тобто за цим ти просто проходиш КПП, і одразу в тебе така картина. Немає такого, що ти поступово проходиш, де хтось. Це такий шок. Ось. І багато хто, коли я виходила пацієнта зустріти перший раз, щоб він потрапив в госпіталь, то вони йшли так, дивилися і дуже мовчали. Коротше, я думаю, що треба підготуватися людям, які вперше перетинають поріг. Так. Особливо, якщо це стосується рідних, тих, чиї є рідні там, так? Так, тому що вони поки дійдуть до відділення, вони вже себе накручують. Вони вже там важко дихають, уже так трошки їм не дуже комфортно. І коли їм за більшості випадків із тих пацієнтів, хлопців, якими я контактувала, я чула, як вони дзвонять своїй мамі, кажуть, та нормально, все хорошо, а мам не переживає. Так, а він може бути сюрприз просто. І цей, і приходять родичі, і вони не очікують деяких речей побачити. Буває таке, що ти приходиш в шпиталь, наприклад, ти мама, в тебе з сином все добре. Тобто в нього там якесь поранення, десь там осколок попав, все добре. Але ти заходиш в палату, і з одної сторони лежить хлопець, якого немає обидві ноги, і з іншої сторони хлопець, який через трубку дихає, і його через шприц годують. Тобто це теж треба бути готовим, тому що ти можеш бути під таким, так сказати, впечатленням від цього всього. Це, ти маєш бути готовий, що не тільки твоя людина там лежить, а ще й інші люди. І є такі в тяжкому стані, і є їхні родичі. Тому що був випадок, коли довелося заспокоювати жінку одного солдата, тому що вона зайшла в палаті, він, в принципі, добре, все нормально, з ним все добре. Його планово забрали в операційну, вона не знала про це, тому що він її не повідомив, і вона була в такому відчутті, що він забрав, що її забрали його в реанімацію. Ось, і лежать пацієнти, які просто лежачі, і поруч сидить інша мама, і яка плаче. І такий тиск був на неї, ми просто її заспокоювали там корвалол, все йшло в хід. Це дуже тяжко. Якби ти публікувала, писала, складала якусь пам'ятку для родичів військових, які будуть перетинати поріг шпиталю, що ти туди напишеш? 1, 2, 3 пункти. Перший – це все ж ті ж самі люди.
які були до цього, вони мають всі ті ж самі почуття, і їм гірше. Тобто ти маєш своє «я», свої почуття трошки назад заховати, тому що тут важливий не ти. Тут важливий твій родич, пацієнт важливий. Ось. Бо коли ти переключаєш на себе якби увагу, що ти плачеш, ти переживаєш, піди поплач, будь ласка, дома або там на балконі, тому що, типу, пацієнт лежить, йому і так погано, він хоче, щоб йому була увага, щоб його пожаліли. А буває таке, що пацієнти, хлопці молоді, які розуміють, що, наприклад, доведеться мамі доглядати за ним дуже довгий час, коли бачать сльози мами, вони жаліють, їм дуже, їм тяжко, тому що вони почувають себе винними за своє поранення. Ось тому я би радила зібратися силами, напитися заспокійливого, прийти, класно провести час, підтримати, розпитати, потім вийти за шпиталь і тоді вже випускати свої емоції. Орати, плакати. Да. Ось, також порада класна родичам не втручатися в роботу медичного персоналу, лікарів. Тобто вам не на треба вже сповідати, не як треба лікувати сина, да, чоловіка, батька. Скільки він їв, що він там любить, не треба. Ну, навіть... а як без сила? Ну, ми ж рідні, ну. Ну, так, от, ми, якщо треба, ми самі запитаємо. Не переживайте там. Ось, дуже класно, коли приходять родичі, які готові допомагати. Тобто, ви не зобов'язані знаходитися в шпиталі, ви не зобов'язані міняти підгузки пацієнтам, там, їм приносити воду, годувати. Але це така велика допомога, коли приходить родич, і він займається конкретно пацієнтом своїм. Тобто в нас вже менше роботи, ми можемо щось допомогти комусь іншому більше. І також розгружається персонал. І психологічно також пацієнту легше. І бувають такі мамочки, які приходять до свого синочка, і вся палата, все. Це мами, вона всім помагає, всім там метод. Там і покормить, і вареники принесе. Да, вони всі такі довольні. Там був один хлопець, який ходив, такий страдав. Хочу пельмені домашніх. І одна санітарочка така, я принесу. І принесла йому. Там взагалі щастя було повне, я не знаю, повна палата. Ось тому так, це дуже класно, коли ти готовий не тільки зосередитись на своєму, а ще й допомогти тим, до кого ніхто не пішов. Так, ось. Значить, у нашій пам'яті перше – взяти себе в руки. Да. Друге – не допомагати медичному персонажу. Персоналу. Все добре. Не допомагати медичному персоналу лікувати рідних. І допомагати своїм... І не тільки своїм, а да. Якщо є ресурс, допомагати і тим, хто в палаті з вашим сином або чоловіком. І прекрасно, що є такі мамочки, які можуть і інших продовжувати є, любити. Дуже є. Завжди. Ми тоді, коли вони приходять, я така, так, отам можете собі зробити каву, нікому не кажіть. Але ви там можете попити. На особливому рахунку люди. Я там ще цукор свій дам, щоб вони попили. Мама від дружини відрізняється у контексті допомоги своєму рідному? Так. Дуже чим? Відрізняється. Чим? Тому що зазвичай мами реально більше включаються прям в кучу пацієнтів, вони там допомагають. Вона мама для всіх. Так, да, мама для всіх, у них таке вмикається, але мами більше плачуть. Жінки, навпаки, якщо дружина, вона така сильна, вона така мужня, він там щось кряхтить, йому боляче, вона така, зберися, вставай, да. Іноді мені, знаєте, як реабілітологи, вони приходять, вони кричать на пацієнта, давай, роби щось, роби. І іноді жінки, вони агресивніші, вони так, все, йдемо, хочеш покурити, вставай. Угу. І в нього вже нема вибору, вони дуже класно стимулюють чоловіків до реабілітації, оце так. Да. Ось, тому таке. Дякую, це дуже помічне. А повертаючись до твоєї історії, в описі шпиталю, все ми перерахували, чи ще би щось додала? В принципі, треба бути готовим ще до того моменту, що, наприклад, те, з чим я часто стикалась, травматологи. Вони майже завжди в операційній. І ти можеш свого лікаря чекати 6 годин, 7 годин. І це може бути одна операція в якогось пацієнта. І дуже часто родичі не можуть дочекатися. І вони постійно ходять так. А коли врач прийде? А коли? Вони всіх пройдуться. Всі вже змучені ними. І коли один, ну, всі думають, що я одна така. А насправді їх там проходить 15 штук за 20 хвилин. І ти вже сидиш просто, ти думаєш, цей олівець, він саме більше страждає на цій роботі. Ось, треба бути готовим до того, що треба багато-багато чекати.
Так само, як чекати документи, так само, як чекати що хороших, що поганих новин, що якоїсь допомоги. Все треба чекати і треба бути готовим до цього, що це займе багато часу. Добре. Ти дівчина симпатична, з фігурою в оточенні одних чоловіків. Відчувала себе білою вороною, ловила на собі погляди, а можливо не тільки погляди, а й руки. І як твої християнські переконання тобі допомагали або навпаки, можливо, і заважали там не в'їхати комусь? Я людина така, що якщо для свого захисту, то можна і туснути так добре. Ось. Але так... Час від часу мене кидали в різні відділення, де я мала працювати, і не буду казати конкретно яке, щоб це було так заульовано. Ось, і часто попадаєш, коли там вже працюють медсестри, які вже у них 25 років вислуги, у них там вже дуже довгий такий шлях, і тобто вони вже старші мене. Ось. І, звісно, я... Коли мала молода кров приходить. Я виділялась дуже, так. І плюс до цього всього, що є така різниця між медсестрами, які більш уже довше працюють, що в них така випрацьовується як медсестра-робот. От, менше почуттів, більше, але ефективна робота. Ось, коли я ще молода, я ще там, в мене ще така харизма є, я там можу ще пошутити, щось там можу, щось приємне сказати. І це теж також кидається в очі. І коли ти заходиш в палату, буває таке, що виходячи з неї, тобі в спину хлопці шуткують деякі там, оцінюють твою фігуру. Дуже добре, коли оцінюють обличчя і очі, там волосся, але коли все інше. Голос. З усіма, так. Як вона тобі? Я б з такою сходив кудись. Ось, і це дуже неприємно. Ти постійно думаєш, воно можна абстрагуватися. Добре, так? І сказати, типу, що... Це пацієнти, в них там, і вони зараз знаходяться в такій обстановці, вони були не в такій, розслабилися, добре. Але коли воно постійно, ти вже так себе почуваєш, як на вітрині, і дуже неприємно. Тебе постійно оцінюють, тебе постійно якісь коментарі, скажіть хороший якийсь комплімент, скажіть що-небудь таке добре. Ні, вони бувають часто такі брудні якісь. Ти не можеш не пожалітися, нічого не зробити з цим всім, ти просто ходиш, живеш. Так, я одразу казала, хлопці, мені це неприємно. Типу, на минуточку, кажу, замужня жена. Якщо про вашу дружину так будуть шуткувати, вам буде приємно, багатьох це зупиняє. Ось. То, що в більшості з них є все-таки дружина. Істина через всі ці жертви, вона приходить. Да. Але бувають такі, що ти їм все одно. У мене був один пацієнт, який така людина, 1,90 м, мабуть. Він дуже високий був. Він був такого широкого формату, так. І я просто працюю в своїй маніпуляційній. Набираю там шприци, ін'єкції, все робити, я готуюся. І в мене відчинені двері. Тобто двері ніколи не можна зачиняти було. Це був, так сказати, це мені особисто прийшов начальник і сказав, не зачиняйся ніде, не залишайся наодинці ніде ні з ким. І старайся, щоб, не повертатися ні до кого спиною. Тобто він, в принципі, по ходу він трошки розумів, що може відбутися. І цей пацієнт просто підходить до мене ззаду і мене отак просто отак обіймає. Я дуже не люблю, коли мене це роблять. Для мене це такий момент дуже страшної небезпеки. Це ще, це якби історія ще до цієї історії. Просто не люблю, коли я почуваюся незахищеною, коли таке відбувається. І просто в мене було такий ступор. Я одразу почала його відкидати і агресивно це робити. Я собі дозволила агресію. Тут в цей момент, я кажу, ви що? Трошки того. Ось, і це побачив начальник. І він цього пацієнта через 2 години виписав. Сказав, до побачення. Якщо ти дозволяєш собі таку поведінку, значить ти здоровий. Все. І виписав. Я дуже йому вдячна. Це такий момент, коли якби він так не зробив, я би не відпустила цю історію і не почувалася захищеною. Вау. Ось. І всі начальники у тебе були такі? Не всі. У мене була історія, коли я працювала з декількома пацієнтами. Це було урологічне відділення. Ось. І це, звісно, хлопці там, вони мають якісь певні напрямки здвигу. Не всі. Коли я пожалілася лікарю,
Черговому про те, що ну, мене трошки якби, розпускають руки і все інше. Він мені сказав, а що ти хотіла? Хлопці не бачать 2 роки дівчат. І взагалі, якби, родині треба послужити. Так послужи так їм. Я кажу, класно. Типу, супер. Вау. І неочікувано. Дуже неочікувано було. Ось. Це було в жарті, мабуть, сказано, ні? Ну, чи... тут те не зрозуміло було просто, тому що час від часу деяких лікарів не помиш, як вони шуткують чи ні. Якщо ще вони, почер, коротше. Да, якщо ще вони там мають якісь звання, і вони ходять такі полковники, такі. От. І просто ти очікуєш якоїсь підтримки, якогось розуміння, якоїсь такої відчуття безпеки, хоч надії на безпеку. Що mm-hmm. Якби хочеться, щоб сказали, ну якщо буде в слідуючий раз лізти, коли б вони його, або магнезію йому, коли, щоб він ногу 3 дні тягав. Ось. Ну, до речі, був один такий лікар, який казав, Маргаріта, якщо тебе ображають, оте, я назначу, прийдеш, я назначу, будуть лежати. Це ясно, це все жарти. Ну, але це як жарти. Ти вибудувала для себе свій захист? Як я буду себе наступного разу захищатися, якщо, наприклад, начальник ось той, який каже, ти можеш батьківщині і в такий спосіб послужити? То що, тобі важко? Перше, що почала здалеку розпізнавати людину, яка може бути потенційною для мене загрозою. Ось. Тобто ти вже дивишся, як він заходить, які він жарти жартує. Одразу перше, якщо є хоч один жарт, який 16+, все, да. До побачення, це зупиняється одразу. Тобто одразу говорю, такого не жартувати, мені це не подобається, не треба. Або ну, перше, що я казала, як ви собі дозволяєте? Ви прийшли до мене в відділення, як має бути субординація, ось певна. Також, коли там, ну, перше, одразу треба зупиняти. Якщо вони починають щось розпускати, треба одразу так якось словесного ляпаса дати, що це не прикольно, це не класно. Друге, я старалась максимально уникати таких пацієнтів, і, в принципі, в мене був такий випадок, що я іншого пацієнта просила бути присутнім в палаті, якщо я йому роблю якусь ін'єкцію. Тому що, коли він лежить, і ти йому колеш в руку якийсь укол, то його інша рука може бути дуже близько до тебе. Та навіть і та ж сама рука, їх нічого може не зупинити. І часто, якщо були якісь такі осознані пацієнти, я їх просила, кажу, вибачте, що я вас прошу це, але кажу, чи не могли би ви, якщо він починає жартувати щось 18+, будь ласка, скажіть йому, що це не прикольно. Якщо мій авторитет для нього нічого, то, можливо, інший чоловік це зробить, так сказати. Скажи, ці ситуації на роботі, вони впливали на твоє життя з твоїм чоловіком? Якщо я правильно зрозуміла, ти працюєш день-ніч, і на ранок ти повертаєшся додому. Так. І твій чоловік, який тебе любить, який ну просто чистий, як сльоза, може там обійняв, там щось зробив, в тебе не тригерить тебе це, те, що ти приносиш із роботи? Буває таке, що він, чоловік тобі, та, будь ласка, я нічого не хотів. Да. Останній рік він мене регулярно забирав з роботи, на авто приїжджав, я як еліта була. Ось, і під час того, як ми їхали додому, відбувалася купа різних подій. Він казав, я як дікобраз такий, як йожик, от в мене колючки. І було один раз, у мене сталася, наприклад, панічна атака. Не скажу, що вона була така масштабна, але в нас стався такий конфлікт, що і з пацієнтами, що і з колегами. Дуже такий серйозний був. І я просто їхала, я не могла стримати, мені дуже хотілося кричати. Дуже стався такий момент, що мені треба було зробити якийсь певний вибір, і я не могла його зробити просто. Я не могла обрати, що мені робити далі. І я трошки на нього зірвалася. Потім вибачала, звісно, але те, що я на нього зірвалася, допомогла. Ось, і він дуже тактовно вичекав це все, мовчав. Потім він сказав, що я злякався, я не знав, що робити. Але я йому пояснила, що як відбувається. І з певним часом він уже, коли я сідаю в машину, він по цьому розумів, який в мене настрій. Тому що не завжди я приходила додому, така вся колючка. І цей момент я йому просто починала розказувати все, що відбувалося на зміні. Все, про всіх пацієнтів. Я йому також розказувала про пацієнтів, які порушують всі кордони. Тому що, коли він казав, я б йому вмазав, або виведи його. Я відчувала оцей момент, коли в мене такий захист. Все, якщо що, мій чоловік всіх порішає.
Ось. Він вислуховував все просто. Я прям діалоги могла пересказати дословно. Ти розумієш, багато говорила, да? І це поки ми їхали з госпіталя так до Березняків, і це все він слухав. І потім вже бували такі моменти, що ми припаркувалися і стоїмо під домом, і я ще, ми ще балакаємо. І цей момент був такий, що мій чоловік терпляче просто, як твоя зміна пройшла? І говорила тільки я. Він мовчав. Потім, коли ми вже приходили додому, я кажу, а як твій день пройшов, там, як в тебе справи, як ти себе почуваєшся. Але він таку жертву робив, що це був повністю акцентувався увагу на моєму стані. Ось. Вислуховував все. Я йому казала, так, мені не треба рішати мою проблему, треба просто вислухати, да, і сказати, що я молодець. Тому що дуже неприємно було в перший час, коли він давав оцінку моїм діям і казав, ти могла зробити інакше. І мене це дуже обурювало, тому що я вже зробила, нічого не зміниш, будь ласка, не роби цього. Але потім я сама перебудувалася якось, ну, в принципі, і почала це сприймати як поради на майбутнє, і все добре. Якщо пройде іще, там, я не знаю, десятки, двадцятки років, якими ти будеш пам'ятати хлопців, з якими ти всі ці роки проводила? Пацієнтів без рук, без ніг, з ногами, з руками і так далі. Які вони, от, якщо виключити оцей момент, угу, да, то якими вони залишаться у твоїй пам'яті? Ой, це взагалі, ну, це позитивний буде відгук про них, тому що дуже часто ти заходиш в палату, і там пацієнти один між одним сваряться, так, жартома. Тобто один кричить іншому, якщо тобі щось не подобається, встань і вийди, а він без ніг, розумієте? А інший каже, ну якщо в слідуючий раз, як попросиш у мене щось подати, то я то сам візьмеш, а він без рук. І вони сміються з цього. А я стою, думаю, як на це реагувати? Просто, по-перше, це було дуже дивно до мене. Я тут така вся прийшла сочувствувати, спасати, там, утішати. А тут вони сидять, сміються. Чорний гумор. Да, дуже. Там робили перегони на інвалідних колясках. Постійно там щось. Вони часто там шуткували про, уже самі собі про лікування шуткували, такі, там у нас були препарати, які коричневого кольору там, або оранжевого, і вони такі, так, мені сьогодні фанту, будь ласка, без льоду, і ти така, добре, або кока-колу, залізо, коли колиться, і вони такі, мені колу, будь ласка, хоч так нап'юся, і от вони шуткують навіть з того лікування там, це дуже, дуже класно. Бували, запам'ятаю ще, звісно, один пацієнт на все життя у мене, це коли ти вночі сидиш на посту, і тут таке «Сережа! Сережа!» Був один пацієнт, який вночі кликав Сережу. І його, я така думаю, навірно, в нього якийсь такий ПТСР страшний, навірно, там просто він загубив побратима. І в якийсь момент я прийшла, думаю, піду його розбужу. І скажу, що все. Виявляється, пацієнта звати Сережа, і він так хропів, що його кричали інші, щоб розбудити, а вони не можуть встати. І я така, опа. А це... ти про ПТСР, да. Відчуття, океан. Да, от така, це дуже позитивна, класна історія, яку я ну, запам'ятаю. І ще одна був пацієнт у мене, теж Сережа. Йому 20 з чимось років був. Було, і він був, на жаль, лежачий. У нього майже не зберігся зір. В нього була контрактура, і він такий весь... зажати, він не міг говорити, і я навіть намагалася з ним говорити, ото два рази моргни так, один раз це ні, це нереально було, він не міг це зробити, і ось він у нас півроку майже лежав, і я узнала в його мами, вона йому включала Павла Зіброва, музику, так, я кажу, може, а що він любить, може ви знаєте щось інше, і вона каже, ну він любить Рамштайн, отаке, але я не включаю, бо це дуже жорстка музика. І я така думаю, почекаю зараз, поки вона піде в магазин. І думаю, я заходжу, така, кажу, так, зараз буде, кажу, класний момент. Я включаю йому «Рамштайн Мутер», це єдина пісня, яку я, в принципі, знаю, там, і ще якась була інша. Я йому включаю, кладу телефон біля вуха, і кажу, я прийду через 6 хвилин забрати телефон. Кажу, тільки ми нікому не скажемо, так, все. І він, я приходжу, а він так дивиться на мене, в нього, по-перше, погляд помінявся, бо він завжди до мене ставився агресивний так. Тому що я змушувала його робити те, що йому не подобається. Повертатися, там руку його тягала, робила болючі уколи, звісно. І потім і він просто такий, сльоза в нього тече. Я думаю, боже, я попала. Попала в десяточку. Да. Ось. І потім через
деякий час, коли вже у нього, я побачила, як він реагує там, в принципі, на якісь картинки на телефоні, то я йому кіно включала. І він дивився, поки мами не було. Ось. Він... Мама, з ним все ж добре. Да. І його забрали, то він уже так в покращеному стані, на жаль, він такий і залишиться. І це теж той момент, коли мама має бути готова, що її син назавжди буде такий. Але вона приймає на себе цю місію, щоб все, вона за ним доглядає. Я не уявляю просто, що станеться з тими людьми, яких потім батьки, ну, вже ж по старості часу помруть, там, чи щось з ними трапиться. Вони один на сам. Ось це такий момент. Але я точно знаю, що Сережка в надійних руках там. Ось. Ми хотіли з тобою ще поговорити про жінок, які повернулися із полону, але я думаю, що ми цю тему винесемо в окремий ефір і з тобою спробуємо організувати ще один ефір. Дивлячись на все це, що ти прожила і зараз знаходишся сама на реабілітації. До речі, з тобою як? Що кажуть твої рідні і близькі з тобою? Легко, важко? У тебе теж ПТСР, ні? Ну, я не знаю. Я себе не можу оцінити, але, в принципі, все добре, все нормально. Мені є одна така річ, яку я недавно думаю, чи це взагалі нормально розказувати людям, чи ні. Але немає повітряних тривог довго в Києві, і нічого не бахкає, і я почуваюся якось не дуже. Мені треба, в мене якось ось цей момент... Це професійна деформація? Так, да, якось я просто їздила на схід, бахкало дуже сильно, там постійно. А як же ти потім в майбутньому житимеш після нашої перемоги зі спокійним ритмом життя? Та як? Чоловік має тобі організовувати постійно щось. Піду розмінірувати поля. Ну, я не знаю, насправді не знаю, що робити. Я дуже чекаю перемоги, дуже чекаю. У мене вже є план, там табори, я буду допомагати психологічно підліткам та дітям будувати класну країну здорову, щоб їм це все пройти класно з цього вийти. Але я трошки не уявляю. Мені от... Іноді я сижу, зараз в мене такий період, що я трошки, моя волонтерська діяльність, вона змінилась в іншу сторону. Я тачки з-за кордону в Україну пригаяю. Ось, і так. І займаюся таборами. Ось, і мені іноді хочеться сісти в машину і поїхати кудись в Херсон. Кудись туди хочеться поїхати, щось зробити. Я почуваюся такою якоюсь безполезною, чи що. Я не знаю, мені хочеться туди, але... Потім мозок включається, я оцінюю все, як є, і тоді така, добре, все. Слухай, з фантазією у нас остання рубрика про фантазію. Я думаю, що тут в тебе взагалі немає ніяких питань і проблем, але уявимо, ти потрапляєш на небо у свій час. Угу. Та, підходять янголи і запитують Марго, ну що там на землі? Твоя відповідь. Я скажу, що можна було би краще, але... Якщо попросять прям описати, я скажу, що типу людство взагалі-то воно покращилось. Насправді. Що є надія, що є любов, що це не якась... Я не знаю, як правильно це все. От я чесно, таке питання, я не готова до нього. Ну, до наступної програми підготуйся, будь ласка. Звісно, підготуйся. Друзі, це була майстерня із Маргаритою Андрієць. Вона є службовицею прикордонної служби військового шпиталю. Говоримо їй і нашим радіослухачам до наступної зустрічі. Па-па!